Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз ми говоримо про таке. Доступних ліків стане більше. Цьогоріч у програмі з'являться нові препарати від хвороб. Власне, сьогодні в наших гостях начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Вітаю вас, пані Наталія. Добрий день. Ну що ж, від яких хвороб в доступних ліках побільше препаратів? Ну, я хочу сказати, що програма «Доступні ліки», вона не звертається попри війну в Україні, вона розширюється. У нас в Національній службі здоров'я України в планах було додати до програми ліки з 1 липня, але ну, ми розуміємо, що відбувається в країні і були певні корективи. І з 1 жовтня трошки відтермінували, додаються нові ліки до програми. Кабмін прийняв постанову, і українці зможуть безоплатно отримувати ліки проти хвороби Паркінсона і хронічного обструктивного захворювання легень. Що стосується цих хвороб, вони ну, не виліковні, але є ліки, які допомагають пацієнтам полегшувати цей стан. І тепер ці ліки будуть в новому реєстрі, і, як я вже сказала, з 1 жовтня вони будуть доступні для безоплатної для безоплатного придбання в аптеках, які мають договір з Нацслужбою здоров'я України. І якщо казати про ці захворювання, то, наприклад, хворобою Паркінсона в Україні страждає понад 23 тисячі людей, і щороку про цей діагноз дізнаються від лікарів близько 2,5 тисяч осіб. І ці препарати, які входять тепер в програму реімбурсації, вони, я от вчора перевіряла, наскільки все ж таки буде зменшено це навантаження на бюджет української родини, яка має такого хворого. І от одна упаковка таких ліків, вона коштує близько 500 гривень. Тобто це вже буде компенсуватися за рахунок державних коштів. Що для цього потрібно? Потрібно буде отримати рецепт у лікуючого лікаря, електронний рецепт, і звернутися у відповідну аптеку, яка має договір з Нацслужбою здоров'я України. Ми розуміємо, що хвороба Паркінсона та хвороба хронічного обструктивного захворювання, вони не виліковні. Тобто ці препарати будуть впливати на організм тим, що будуть зменшені симптоми? Полегшують, так. Симптоми хвороб, вони полегшуються за допомогою цих препаратів і підтримують належну якість життя для таких пацієнтів. Якщо казати взагалі про програму «Доступні ліки», вона працює з 2019 року. І за цей період в нашій області 312 тисяч пацієнтів отримали рецепти за програмою «Доступні ліки». За цей рік приєдналися більше 30 тисяч нових пацієнтів. Але, наскільки я розумію, ну, я стикаюся з цим постійно, люди, навіть ті, які мають хронічні захворювання, наприклад, серцево-судинні захворювання, вони не завжди мають інформацію про те, що можна отримати безоплатно такі препарати. Знову ж таки, це для цього не потрібно нічого там, ну, такого екстраординарного, потрібно звернутися до сімейного лікаря. І сімейний лікар вам
По-перше, проконсультує, по-друге, він надасть рецепт, електронний рецепт. Є такі заперечення у особ похилого віку. Вони кажуть, що ми, наприклад, там не розуміємося в смс-повідомленнях. Тобто, коли лікар створює електронний рецепт в електронній системі охорони здоров'я, пацієнт отримає на свій телефон смс-ку. Але ми розуміємо, що є люди похилого віку, є люди, які не мають взагалі там телефонів. Для цього лікар виписує на там паперці номер цього рецепту і надає такому пацієнту. Тобто не обов'язково, щоб там людина могла сама самостійно прочитати це смс, або там, щоб вона обов'язково мала мобільний телефон. Рецепт формується електронний, але його номер лікар може написати на папері, і з цим номером ви йдете в аптеку і отримаєте препарат безкоштовно або там з невеликою доплатою. Що стосується захворювань, від яких саме захворювань є препарати в програмі «Доступні ліки»? По-перше, як я вже казала, це серцево-судинні захворювання, це бронхіальна астма, діабет другого типу, цукровий та нецукровий діабет, додалися інсуліни в програму «Доступні ліки» з 1 жовтня минулого року. Розлади психіки та поведінки також додалися з 1 жовтня 2021 року. Епілепсія. Ну і от з 1 жовтня, як ми вже казали, додаються нові препарати. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково через сімейного лікаря виписувати рецепт? Чи може це, наприклад, зробити невролог, чи невропатолог, чи якісь профільні лікарі? Так, сімейний лікар або лікуючий лікар. Наприклад, якщо ми кажемо про інсуліни, то обов'язково пацієнту треба, щоб його лікуючий лікар створив план лікування. І тільки після того, як створений план лікування і виписаний вже там перший рецепт, можна звертатися до сімейного лікаря, і він може виписувати також рецепти згідно цього плану лікування. Наприклад, якщо, ну, тобто це виписує ендокринолог. Якщо ми кажемо про розлади психіки та поведінки, то такі рецепти виписують неврологи. Якщо ми кажемо про там серцево-судинні захворювання, так, лікуючий лікар, якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі, лікуючий лікар йому може сформувати такий електронний рецепт. Якщо казати про кількість, ну, скажімо так, найбільш затребувані препарати, які отримують наші пацієнти в аптеках в нашій області. В мене є така статистика, що за цей рік в нашій області виписали більше, ніж 1 мільйон електронних рецептів. Аптеки вже отримали відшкодування на 190 мільйонів гривень за ті препарати, які вони видають пацієнтам. І 643 тисячі рецептів – це на препарати проти серцево-судинних захворювань. 113 тисяч – це для профілактики інфарктів. 126 тисяч – це отримали пацієнти з діабетом, це саме інсулін. 20 тисяч рецептів – це лікування бронхіальної астми. Ну, тобто ми бачимо, що найбільше, за чим звертаються пацієнти, це
серцево-судинні захворювання. А повертаючись до новин щодо хвороби Паркінсона та хронічного обструктивного захворювання, скажіть, будь ласка, чи відомо, які препарати будуть тепер безкоштовними, і чи це один препарат, чи кілька відразу може людина отримувати? Препарати відомі, вони зафіксовані вже в постанові 1440, тобто можна, якщо людина користується там інтернетом, можна знайти постанову Кабміну 1440 і знайти там препарати. Що стосується хронічного обструктивного захворювання легень, це увійшли наступні лікарські засоби. Будесаніт, формотерол, порошок для інгаляції і сальметерол, флютиказон. Але, знову ж таки, я наголошую, що препарати виписує лікар, тобто не можна там прийти і сказати, що мені потрібно там і те, і те. Електронний рецепт формується лікарем, і лікар знає, що він вам призначає. Що стосується хвороби Паркінсона, біпереден, ліводопа, кардідопа, але, наприклад, знову ж таки, якщо ви прийдете в аптеку і скажете, що мені потрібна оця леводопа, навряд чи вам фармацевт скаже, що ось вам, тому що є препарати, які мають іншу назву. Тобто цей компонент, він в зовсім інше має назву при там коли вам провізор дає ці ліки. Власне, саме лікар розпише, як саме називається цей препарат у аптеці. Так, звісно, і там дозировка і все таке інше. Тобто це не для самостійного вирішування. Якщо ми вже заговорили взагалі про препарати, які отримуються за рецептом, можна згадати, що в цьому році ми також перейшли з 1 серпня на антибіотики по рецептах. Дуже багато було з цього приводу таких інформаційних повідомлень, навіщо це потрібно. Але це незаперечно це потрібно, тому що безконтрольне вживання антибіотиків, воно йде не на користь пацієнту і взагалі не на користь людству, тому що антибіотики стають резистентними, тобто вони вже не сприймають ті препарати, неможливо вилікувати інфекцію через те, що організм пристосовується до антибіотиків. І тому було прийнято рішення про те, що антибіотики будуть відпускатися по рецептах, але антибіотики не входять до програми «Доступні ліки», і вони відпускаються за рецептом, але за власний рахунок пацієнта. Зрозуміло. Давайте також нагадаємо нашим глядачам про те, що зовсім не всі аптеки можуть працювати з програмою «Доступні ліки», і як, власне, знайти ту аптеку, де препарат вже в наявності, аби не їхати дарма на будь-які локації. Так, дякую за запитання, тому що дійсно не всі аптеки, вони мають договір з НСЗУ на реімбурсацію, тобто на повернення коштів за надані препарати. У нас в області 111 аптечних закладів мають такий договір, і всього це 1184 пунктів відпуску. Тобто це аптеки, аптечні кіоски. І як знайти таку аптеку? По-перше, раніше така аптека мала наліпку на доступні ліки. Як зараз, я так розумію, що на наліпку там не завжди можна орієнтуватися. Є номер телефону 1677 Національної служби здоров'я України.
ви можете зателефонувати і запитати, я знаходжуся там в такому-то місті, де найближча аптека, яка має договір. І в таку аптеку звертатися з електронним рецептом. Дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЗЗУ Наталія Шуліка. Говорили про те, що програма реімбурсації «Доступні ліки» розширюється і наразі з'явилися препарати проти хвороби Паркінсона та хронічного обструктивного захворювання легень. А тепер ліки від цих хвороб також будуть в програмі безкоштовними для людей. Дякую вам за увагу, а зараз «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».